йдеться, в об'їзд в Івано-Франківську обмежили рух автомобільного транспорту на вулиці Чорновола. Йдеться про частину дороги від Гординського до Січових Стрільців, адже тут розпочали поточний ремонт. На цей рік, пояснюють у мерії, планували провести тут капітальне оновлення. Утім, війна внесла свої корективи. Наразі хочуть повністю замінити верхній шар асфальту на відрізку, який найбільш пошкоджений. Верхній шар асфальту тут і загалом ремонт не проводився років 15 як мінімум. І відповідно кожного разу це латання, воно вже нічого не дає, це тільки, як люди правду інколи кажуть, це гроші на вітер. І краще зробити один раз, але зробити якісно. Верхній шар покриття, так само є водоканал, який має передивитися всі дощові решітки, дощові колодязі, де необхідно будемо замінювати обов'язково люки, тому що є проблема з цим у місті. Ремонт тут відбуватиметься у декілька етапів. Після основного візьмуться за асфальтування і нанесення розмітки. Якщо дозволять погодні умови, завершити роботи планують до тижня часу. Тож водіїв просять із розумінням поставитися до ситуації і пропонують об'їзд суміжними вулицями. Перекрили вулицю, тому що під рухом працювати тут фізично неможливо. Об'їзд є через вулицю Гетьмана Мазепи, є через вулицю Євгена Коновальця, Сахарова. Тут проблеми критичної немає. Так, є проблема з громадським транспортом, тому що ми його перенаправили. Ну, але це теж вимушений захід і на декілька днів. Продовжити ремонт Чорновола планують уже наступного року. Натомість найближчим часом візьмуться за оновлення ще однієї першочергової вулиці – Бельведерської. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.